На Чернігівщині під час відпрацювання стрибків із парашутом загинув рятувальник ДСНС. Це сталося вчора ввечері в Ніжині. На планових тренуваннях під час виконання стрибка з висоти 150 метрів парашут рятувальника не повністю наповнився повітрям. Від зазнаних травм чоловік загинув на місці. Зараз спеціальна комісія з'ясовує причини інциденту. Чоловікові було 35 років, він був інструктором пошуково-рятувальної служби, мав дружину і двох маленьких синів.